Вітаю, з вами Олександр Янковський. Далі про війну на півдні України. Маріуполь може стати червоною лінією у переговорах із Росією. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в ефірі американського мовника CBS News 17 квітня. За його словами, українська сторона не мала контактів із російськими дипломатами останніми тижнями на рівні Міністерств закордонних справ. Єдиний рівень контактів – це переговорна група, яка складається з представників різних інституцій і членів парламенту, повідомив очільник МЗС. За словами Дмитра Кулеби, вони продовжують консультації на експертному рівні, але переговорів на високому рівні не відбувається, сказав міністр закордонних справ України. Президент України Володимир Зеленський 16 квітня заявив, що знищення російськими військами українських військовослужбовців, які захищають Маріуполь, поставить крапку на переговорах з Росією. Він зауважив, що ситуація точно не покращується щодня, українські військові заблоковані у місті. Також Володимир Зеленський зазначив, що для порятунку Маріуполя може допомогти своєчасне надання Україні потужної зброї і тимчасове припинення вогню. Служба безпеки України 18 квітня оприлюднила відеозвернення, на якому затриманий в Україні підозрюваний у державній зраді політик Віктор Медведчук просить обміняти його на захисників і жителів оточеного російськими військами Маріуполя. Я, Медведчук Віктор Володимирович, хочу обратиться к президенту Російської Федерації Володимиру Путіну і президенту України Володимиру Зеленському з просьбою об обміні мене українською стороною на защитников Мариуполя и жителей, которые находятся там на сегодняшний день и не имеют возможности безопасного выхода через гуманитарные коридоры. Ситуація у Маріуполі залишається однією з найскладніших. Місто перебуває під постійними ударами російської авіації. Без тепла, питної води, зв'язку і медикаментів. 17 квітня начальник патрульної поліції Маріуполя Михайло Вершинін повідомив у коментарі маріупольському телебаченню, що на території заводу «Азовсталь» у Маріуполі ховаються цивільні мешканці, зокрема жінки і діти. За словами Михайла Вершиніна, вони перебувають у жахливих умовах. Без ліків, їжі і води. Зазначається, що ці люди ховалися від обстрілів у сховищах заводу. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко 18 квітня повідомив, що російські військові під Маріуполем утримують у фільтраційних таборах по лінії Мангуш-Нікольський-Ялта понад 20 тисяч осіб. Також, за даними Петра Андрющенка, ще 5-7 тисяч осіб перебувають у фільтраційному таборі у селі Безіменне на стадії підготовки до депортації. Раніше радник мера Маріуполя повідомляв, що з понеділка 18 квітня російські військові остаточно закриють місто на в'їзд і виїзд для усіх і заборонять переміщення, щоб провести фільтрацію 100% чоловіків, які залишилися у Маріуполі. Маріупольський міський голова Вадим Бойченко раніше заявляв, що з початку російського вторгнення у місті загинули до 20 тисяч мирних жителів. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, у Маріуполі зафіксовано перебування 13 російських мобільних крематоріїв для зачистки вулиць від тіл загиблих цивільних мешканців. У коментарі для новин Приазов'я радник мера Маріуполя Петро Андрющенко розповів, що бойові дії тривають у середині міста. Російські військові намагаються бомбардувати територію заводу «Азовсталь», де від початку блокади Маріуполя, крім українських військових, перебувають цивільні мешканці. Бої тривають всередині міста. Окупанти намагаються взяти «Азовсталь». Не то, щоб взяти, а просто його бомбардувати всім, чим можна. Їх там чимало. Насправді, воно часть цивільних там з початку війни перебуває, ну, з початку блокади. А дуже велика частина цивільних, коли почалася депортація з лівобережного району, почали шукати прихисток в Азовсталі, знаючи, що там є наші військові, які можуть їм такий прихисток надати. І там чимало людей, і багато дуже людей з дітьми. Також Петро Андрющенко розповів, що у Маріуполі російські окупаційні сили видають місцевим жителям перепустки для пересування по місту. Радник мера Маріуполя вважає, що у такий спосіб Росія готує місцеве населення до паспортизації. Є такий процес намагання видавати ці перепустки. З одного боку, окупанти кажуть, що без цих перепусток вони перестануть пускати людей для міграції з району в район, для пересування. Вже кажуть, що це перепустка буде підставою для взагалі для знаходження на вулиці, для пересування вулиці навіть в межах
одного району. Ну, окрім того, ми вважаємо, що це ще одна скрита форма фільтрації, насправді, окрім цього. І, мабуть, це підготовка для майбутнього намагання, для паспортизації вже цих або Росії, або псевдореспублік. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко вважає, що звернення Медведчука навряд чи вплине на ситуацію у Маріуполі, але може дати шанс обмінному процесу. В мене одна думка, та що всупереч тому, що намагаються нам нав'язати росіяни, що начебто про Маріуполь не думає керівництво наше, кинуло, що так і думає, і застосовує, це те, що ми теж знаємо, напевно, що застосовує всі можливі заходи, щоб відбулася евакуація і наших людей, і наших захисників, тому що наші захисники – це взагалі особа цінність, скажімо прямо, як воно є. Тому, якби це було моє рішення, я би з радістю обміняв би Медведчука на всіх наших захисників і на всіх наших людей, бо але я не дуже вірю, що це насправді якось вплине. А там хто зна? Якщо щось відбувається, значить є якісь передумови для цього. Я, скажімо так, ми ж розуміємо, що це не зовсім поклик душі, да, там Медведчука, який там під вартою раз і звернутися. Тобто, мають бути для того певні процеси, як я розумію. Це результат цих певних процесів. Дає якийсь шанс, якусь можливість. Наскільки це можливо оцінювати в процентах, зараз це трохи некоректно, мені здається, в принципі. Один із жителів Маріуполя, якому вдалося виїхати з міста 15 березня, Вадим Ялі, розповів, що російські військові на блокпостах особливо ретельно перевіряли чоловіків. Чоловікам було гірше за всього, бо їх перевіряли дуже детально, тобто роздягали повністю. Казали знімати шкарпетки, тобто ось настільки детально. Перевіряли особисті дані у телефонах, особисті переписки, фото, галереї, месенджери. У мене була фотографія, як люди ховаються у харківському метро, аналогія з Лондоном 40-х років минулого століття. І мене спитали про це фото, і я міг потрапити до підвалу за це. І це не поодинокий випадок такого. Ось. Жінок менше чіпали, але все одно просили сумки, телефони. Зі мною такого не було, але я чув, що навіть забирали валюту іноземну, долари та євро, та казали, навіщо вона вам, бо тут буде Росія. На думку Вадима Єлі, кількість загиблих цивільних жителів у Маріуполі набагато більша, ніж у Бучі і Ірпіні Київської області. У Маріуполі на подвір'ях прямо ховали людей, у дворах, на дитячих майданчиках, справді зараз могили. І їх настільки багато, що, я розумію, погано порівнювати, але Буча та Ірпінь з Маріуполем вам, це не порівняти. Тобто в Маріуполі загиблих у 10 разів більше, якщо не у 15, а 20. І Маріуполь, до речі, з понеділка, 18 квітня, тобто сьогодні, його закрили на в'їзд та виїзд. І за інформацією, яка до мене надходила від родичів, які там залишились, в місті почали працювати крематорії мобільні. Це дуже важко уявити, що, наприклад, якогось твого родича, бабуся або дідуся, які там залишились, їх можуть просто ось так спалити, розумієте? Також житель Маріуполя Вадим Ялі розповів, що чоловіків, які залишилися у місті, російські військові примусово мобілізують. Чоловіків примусово мобілізують, тобто якась з них частина відправляється до робіт примусових розвали прибирати, а інша частина, я так розумію, їх відправлять зі зброєю. Така інформація є. Але, що важливо, з сьогоднішнього дня, як я вже казав, місто повністю закрите. Це робиться, як вони кажуть, для фільтрації та зачистки. Тобто люди тепер, навіть жінки та діти, не зможуть отримувати гуманітарну допомогу. На метро, це центр торгівельний,
де роздавали гуманітарну допомогу. Я думаю, ви знаєте, що там був відкритий штаб Єдиної Росії. Ось, але від сьогодні його закрили, і я не знаю, що там будуть люди їсти взагалі. Ще одна жителька Маріуполя, ім'я якої ми не називаємо з міркувань безпеки, розповіла, що російські військові фіксують паспортні дані людей, яким роздають так звану гуманітарну допомогу. Окупанти зараз видають харчові набори нашим людям, які залишилися в Маріуполі. Це хліб, вода, консерви, якесь печиво. І вони їздять по місту, наскільки я вже зрозуміла, і роблять це по районам міста. Ось ці видають харчі. А ще навіщо ведуть записи людей, які отримали цю допомогу. Вони паспортні дані збирають і не знаю для чого це. Мабуть, це якась, може, не знаю, перепись населення. Таким чином вони роблять, ми не знаємо. А зараз людям, які лишилися в Маріуполі, видають картки телефонного зв'язку «Фенікс», це якась російська служба телефонного зв'язку, але з якою дуже складно зв'язатися з мобільного інтернету, чи якось зв'язатися з українських номерів, чи за кордону, ну дуже складно дозвонитися на ці номера «Фенікс». Директор агентства розвитку «Приазов'я» Костянтин Батоський розповів, що у фільтраційних таборах поблизу Маріуполя російські військові перевіряють чоловіків на причетність до українських органів влади, армії або до проукраїнських активістів. Тих, кого підозрюють у належності до таких груп, беруть у полон, повідомив політолог. Більша частина міста фактично окупована Російською Федерацією, але казати от станом на зараз про те, що Маріуполь окупований повністю, ми не можемо, тому що частина українських сил, яка лишилась в місті, чинитиме опір, і ми знаємо, що ці люди досі живі, і ми знаємо, що вони чинять опір. Тому казати про те, що от повністю це місто перейшло під контроль окупантів, ми не можемо. Щоправда, окупанти влаштували в місті абсолютно кримінальний злочинний режим. Вони намагаються провести все населення Маріуполя через фільтраційні процедури. Навколо міста відкрито декілька так званих фільтраційних таборів. В Мангуші, в Нікольському, в Безименному, куди росіяни звозять людей, переважно чоловіків, і перевіряють їх на причетність до українських органів влади, до українського війська, до прошаркоактивних громадян, проукраїнських активістів. У окупантів є всі ці списки, і вони знають, кого вони шукають. Якщо вони підозрюють, що людина якось пов'язана з Україною, її переводять далі в справжній концентраційний табір в Нікольське або вже в Донецьк, де люди проводять дуже багато часу до місяця, і дуже часто вони прямо звідси потрапляють в полон. Росіяни інших людей, яких вони не спрямовують на фільтраційні процедури, вони змушують працювати. Працювати насамперед над розчищенням міста. Ми знаємо, що росіяни привезли в Маріуполь 13 мобільних крематоріїв і намагаються просто позбавитись від жертв, тому що не хочуть повторення такої ситуації, як була в Бучі, і роблять все, щоб приховати свої воєнні злочини, які вони вчинили за цей час з міста. Костянтин Батоський вважає, що зараз російські військові будуть намагатися повністю знищити завод «Азовсталь». На думку політолога, Росія не планує обговорювати мирні шляхи вирішення ситуації у Маріуполі. Відтак переговорний процес може бути зупинений. У мене склалось враження, що Путін прийняв рішення повністю знищити Маріуполь. І зараз, от включаючи всю інфраструктуру Маріуполя, і порти, і заводи, і комбінати, все це зараз непридатне до роботи, все це зруйновано. І я також гадаю, що вони повністю будуть намагатися знищити Азовсталь шляхом повітряних бомбардувань, шляхом скидання дуже важких
бомб на території заводу, які от можуть навіть пошкодити підземну інфраструктуру, тому що, на їх думку, там під землею існує ціле місто. І хоча доля правди в цьому є, тому що підприємство будувалось в радянські часи з розрахунком на ядерну війну, і там дійсно є система укриттів. Але казати, що там, як то кажуть, російська пропаганда ціле таке підземне місто з купою іноземних найманців, підземними лабораторіями тощо, це все абсолютно є таким гарячим бредом цієї кремлівської пропаганди. Але, наскільки мені відомо, наша влада і політична, і військова намагалась різними шляхами якось домовитись з росіянами про те, щоб полегшити стан мирного населення в місті. І це не вдалося. Окупанти не хочуть розмовляти про якесь мирне вирішення проблеми Маріуполя. Президент України Володимир Зеленський сказав, що якщо Маріуполь паде під натиском російського війська, то це буде мати вкрай негативний вплив на процес перемовин, вони фактично будуть заморожені і призупинені. І я також знаю, що є один переговорник в переговорному процесі, один із, скажімо так, найбагатших людей, мабуть, світу, який там опинився в цій перемовній групі, який намагався, використовуючи свій вплив, вирішити і повпливати саме на вирішення проблеми Маріуполя. Це йому не вдалося, і гадаю, що на наступних зустрічах, напевно, цього пана ми вже в складі перемовних груп не побачимо. Волонтерка з Маріуполя Лілія Болбат розповіла, що з початку блокади міста допомогти українським військовим можливості немає. Але зараз волонтери спрямовують свої дії на підтримку тих захисників, які перебувають поблизу Маріуполя. З самого початку, як тільки почалися 24-го числа обстріли, буквально там на второй, на третій день ко мне обратились азовцы и попросили там помочь уже по месту. Нужны были планшеты для корректировки артиллерии, и мы искали их по городу. Нужны были медикаменты для морпехов, тоже искали по городу. Ну, то есть, получается, находили среди местных жителей, которые и планшеты достали, и медикаменты привезли, и нужна была еще техника для того, чтобы перетянуть ежи. Ну, то есть тоже я искала водителей на эту технику. А потом, когда уже началась полная блокада, естественно, мы не могли никак помочь нашим военным, разве что просто у нас, ну, как есть связь до сих пор, мы общаемся с ними, кто там внутри находится. И единственное, что я могу сделать, это поддерживать морально, чтобы они держались, чтобы они не пали духом. Вот. А помогаем сейчас максимально тем людям, которые стоят вокруг Мариуполя. И, ну, если в случае будет приказа там деблокады или какого-то начнется какой-то эскалации конфликта, да, чтобы у них было все возможное, какие-то средства, чтобы воевать и там для сбережения жизни наших бойцов. Наши военные сейчас находятся на комбинате «Завсталь». Там находятся и мирные жители, по какой-то предварительной информации, около 1000 человек мирных жителей, среди которых есть и маленькие дети, и груднички. Наши военные тоже находятся все там, и город полностью под орками, или как их назвать, российской армией, под этими нелюдями, я бы так сказала. То есть город они полностью контролируют уже, и мы находим, наши находятся только на территории комбината «Азовсталь». Были вчера предложения сдаться, они послали их вслед за российским кораблем и остались на комбинате. И вот вчера считали, что якобы были угрозы обстреливать комбинат «Азовсталь» авиабомбами, там уже ФАП-1000, ФАП-3000, это такие уже мощные авиабомбы, которые способны, ну, достаточно, ну, это как драмтеатр обстреляли, по-моему, ФАП-1000 была бомба. Вот. И, ну, вот наши держатся пока там. Депутат Маріупольської міської ради Максим Бородін вважає, що у випадку здачі у полон цивільних громадян, які перебувають на території заводу «Азовсталь», Росія не надасть їм можливості потрапити на підконтрольну Україні територію. І зараз, наскільки я розумію, дуже багато там залишилось цивільних, які там з родин тих, хто воював, бо воює. І всі розуміють, що росіяни кажуть, що нехай вони виходять, ми просто там візьмемо їх в полон.
Але ми розуміємо, що ну довіряти словам росіян просто ну немає ніякого сенсу. Тим паче, якщо ми розуміємо, що там, наприклад, діти, які ну от вони зараз дадуться. Окей, що Росія з ними буде чинити? Ну ніхто ж не знає, куди вони їх відправлять. Який взагалі шанс, що вони їх відправлять на територію України і дадуть можливість їм виїхати туди. Ми зрозуміємо, що цього не буде, що вони просто будуть їх візьмуть в заручники і будуть просто використовувати для того, щоб чинити тиск на Україну, що там знімати пропагандистські ролики і все таке. Та здача в полон, вона не вирішує ніяких питань для людей. Тобто, які ну шансів того, що ну вони потраплять потім там по Женевській конвенції, їх обміняють, і вони потраплять на територію України, навіть там діти, там і просто родичі, навіть не комбатанти, а родичі. Тих, хто зараз є комбатантом. Ну, шансів на це дуже мало. Також, на думку Максима Бородіна, російська влада не відгукнеться на звернення Віктора Медведчука щодо його обміну на цивільних і військових з Маріуполя. Ну, я думаю, що Росія не настільки цінує Медведчука, вона взагалі нікого не цінує там зі своїх, як вони там кажуть, своїх не бросаємо, але це не так. Це вже доведено, і я не думаю, що ну для Росії знищення наших військових в Маріуполі це ну принципова позиція. Їм потрібно показати, що або знищити, або взяти там у полон, катувати, а потім показувати відеозвернення, де вони будуть казати про те, як вони нібито там гвалтували там мирне населення, і все таке. Тобто, ну коли людина під тортурами, ну вона розповість все, що завгодно. Ніхто не збирається їм дати можливість звідти вийти. Ну і це потрібно розуміти. Тому я думаю, що на жаль, це було б дуже чудово обміняти Медведчука на наших полонених військових і на наших цивільних, які там залишилися. Але я думаю, що шанси на це реально мізерні. Російський військовий експерт з Праги Юрій Федоров зазначив, що завод «Азовсталь» залишається головною воєнною метою російської армії у Маріуполі. Утім, українські військові зберігають оборонний потенціал. Я не берусь ніяким образом предсказувати, скільки може продержаться Маріуполь. Ведь давайте вспомним, що уже на протяжении как минимум месяца, а то и больше, источники, западные аналитики и западные разведки, которые, в общем, не так часто ошибаются, они говорили о том, что Мариуполь пойдет в течение нескольких дней. Ну вот, Мариуполь держится уже больше месяца, насколько я представляю себе, в условиях очень жесткой осады, тяжелых бомбардировок и артиллерийских налетов, и говорить о том, что Мариуполь может пасть в ближайшие дни, ну, я бы воздержался. Понимаете, сам тот факт, что гарнизон Мариуполя держится так долго, свидетельствует о том, что есть какие-то каналы, о которых мы, конечно, ничего не знаем, потому что это военный секрет, но есть какие-то каналы, по которым ему, этому гарнизону, доставляются боеприпасы, доставляются какие-то продукты питания, и очень важно, доставляется питьевая вода, потому что можно держаться, ну, несколько дней, это показывает опыт, можно держаться, имея очень небольшие продукты питания, но держаться больше дня без воды солдаты и офицеры, участвующие в боях, просто не могут. Значит, есть каналы поставки продуктов питания, воды, и, может быть, запасы, может быть, дополнительные какие-то каналы и боеприпасов. Это свидетельствует о том, что не так все складывается просто, как об этом любят говорить в Москве. Да и сам тот факт, что что накануне воскресенья защитникам Мариуполя российские военные предложили сдаться, якобы гарантируя им жизнь, но это само по себе сомнительно, в обмен на то, чтобы они вот сложили оружие. Но защитники Мариуполя отказались, как известно, и это позволяет судить о том, что потенциал у них есть, сохраняется.
Ну, а какой он, об этом знает очень немного людей в Києві, в Генеральному штабі Вооруженных сил України. Також військовий експерт вважає, що заява Володимира Зеленського про припинення переговорів з Росією у разі знищення українських військових у Маріуполі свідчить про те, що Україна почуває себе більш впевнено у військовому співвідношенні, ніж Росія. Известно заявление президента Зеленского о том, что если Россия уничтожит гарнизон Мариуполя, уничтожит защитников, то никакие переговоры невозможны. Это означает, как мне представляется, это означает, что Россия, по мнению президента Зеленского, больше заинтересована в переговорах по там, прекращению огня или какому-то перемирию или мирному соглашению, чем Украина. Это значит, что шансы на выигрыш, ну, по крайней мере, не на проигрыш вот этого решающей битвы за Донбасс, больше, чем у Украины, больше, чем у России. То есть Украина чувствует себя более уверенной в чисто военном отношении. І нагадаємо, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню і балістичних ракет. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини про Азов'я. Тримаємося.